Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий вечір, мої любі онуки, Марійка і Ілюша. Це я, ваш дідусь, з новою казкою до вас повернувся. Віршів цікавих, козок, цілий віз. Сьогодні онуки для вас я привіз. І розповім вам болгарську казочку, тверденька, м'якенька і солоденька. Сідайте навколо, ось тут, коло столу, глядіть, не пустуйте, і вушка для казки свої приготуйте. Жила колись у хатинці на краю лісу стара. От пішла вона у ліс по гриби і непомітно забрела далеко в гущовину. Раптом вийшов їй назустріч страшний вовк. «Гей, бабо, я тебе з'їм!» Злякалася стара і відповідає. «Ой, вовчику, не їж мене, я ж стара! Поки ти мене з'їси, усі зуби обламаєш. Але є в мене три дочки – тверденька, м'якенька і солоденька. Усі троє молоді, гарні, рум'яні, як стигла вишня. Приходь увечері до моєї хати, я віддам тобі одну з них». Повірив їй вовк і пішов, облизуючись і наперед тішачись смачною вечерею. А стара мерщій побігла додому. Ввечері вона прибрала з подвір'я всі речі, загнала в хату худобу, замкнулася з ними всередині та підперла двері поліном. От стемніло, прийшов вовк до хатки. Постукав він у двері і закричав. «Гей, бабо, відімкни! Віддавай мені свою дочку тверденьку!» А стара відповідає йому, «Тверденькою я підперла двері». «Ну, тоді давай мені м'якеньку», каже їй вовк. «Ліжко в мене м'якеньке», відповіла стара. Узяла подушку і лягла. Розсердився вовк, кричить. «То давай мені солоденьку!» «А солоденько я спатиму!» – відповіла стара. Зрозумів вовк, що обманула його стара, але нема чого робити. Побіг він до лісу, злий та голодний. Ось так стара бабуся перехитрила злого і хижого вовка. За віконцем сон дрімота зачиня свої ворота. Тихо-тихо йде до хати, бо пора вже діткам спати. Вже заснула сон травичка, у гайочку спить лисичка. Під кущем дрімає зайчик. Спи, мій любий чебиряйчик. На добраніч, мої любі, на добраніч, на добраніч, на добраніч.